Любомира Тягур працює в освіті вже близько 20 років. Зараз є викладачем гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету. Каже, цей рік в її діяльності може стати переломним. Навіть поклала під загрозу свою дисертацію. Адже жінка вирішила боротися із свавіллям, яке має місце в навчальному закладі. І автоматично стає, так би мовити, незручною для керівництва. Я як викладач психології, я бачила цей тиск, саме пов'язаний із виборами. Ну і я виступила із своєю доповіддю щодо результатів роботи як директора коледжу, щодо Івана Івановича претензії як до депутата у районі Росвигово. Про наболіла пані Любомира написала в соціальній мережі Facebook. Звісно, проїжджаючи і ходячи з чоловіком нашими чудовими вулицями, обурювались їх станом. Також обурювалися частими підпалами і крадіжками майна мукачівців, тобто повним беззаконням, яке панує в місті. Відверто почало дратувати маніпулювання свідомістю громадян. За півроку до виборів міська влада Мукачева говорить, як у нас добре і комфортно. Наступним етапом був виступ на зборах трудового колективу після сюжету М-студіо, коли всі мали відкрито проголосувати, що примусовий збір даних виборців не відбув. Хоч насправді все було не так. Після цього допису жінка отримала неабияку підтримку в коментарях. Як ніхто розуміє, в яких умовах вам приходиться працювати, поки такі вірні служаки директора будуть керувати, а викладачі, так само, як і медики, мовчати, боятися і спостерігати. Поки не почнемо себе цінити і поважати, до тих пір будемо загнаним стадом, яким легко керувати. Дякую за чесність та сміливість. Цього дуже не вистачає нашому місту номер один. Ви молодець, Любомира. Багато хто знає про нечисті на руку справи Кушніра. На роботу бере викладачок чоловіки, яких працюють у певних структурах, зампрокурора і так далі, щоб у випадку чогось зміг до них звернутися. Скільки лише будинків побудував? Мабуть, за свою зароблену зарплату та пенсію. Люди добрі, ви тільки оцініть, будівлі під училище, зараз коледж, уже 106 років. За період своєї каденції, а це ого-го, Кушнір не спромігся ні прогнивші вікна поміняти на нові, ні спортмайданчик уладити, ні зовнішню штуку. Катурку оновити. Це жах. Гидко дивитися на цей заклад. Стосовно матеріального забезпечення, викладачка стверджує, дійсно, із цим у навчальному закладі не все гаразд. Техніка не оновлюється, на ремонт доводиться витрачати кошти не із бюджету, як це передбачено, а кошти учнів та їх батьків. Спортивного майданчика також немає, інтернет не працює. За останні роки коледж практично не бере участі у жодній із програм, яка б дала змогу навчальному закладу стати кращим. Ми бачимо на картинку ідеальну нашого мера у гарному просторому кабінеті. Далі ми бачимо, як він ходить по місту, по гарних вулицях. Дійсно, ця картинка дуже супер роблять політтехнологи, дійсно професійні. А коли ми ходимо по околицям, ми бачимо дійсно реальність нашого життя, що зовсім у нас не так все добре у нашому місті. Любомира Тягур додає, міському голові і дійсно вдалося зробити Мукачево містом номер один. Вдалося лише не з того боку у нас місто номер один. У нас, напевно, місто номер один, не знаю, по ситуації, по злочинності, по наркотрафіку наше місто номер один, по дійсно по психологічному тиску на бюджетників. Це не лише наші викладачі, це, бачу, викладачі вчителі шкіл, це і вихователі в дитячих садочках, ну, напевно, і наша медицина також на такому самому рівні. Такий метод впливу та тиску на бюджетних працівників є дійсно справжнім приниженням, коли їм наказують, за кого агітувати та голосувати. Замість гідних умов праці спотворюють здорову атмосферу в трудовому колективі, розділяючи працівників на чорних та білих ворон. Та проблеми освітян не єдині, чимало їх виникає і в медицині. Акушер-гінеколог Мукачівської лікарні імені Святого Мартина Світлана Кейкер теж зараз стоїть на межі важливого вибору – звільнятися з роботи або ж продовжувати працювати. Каже, виникали непорозуміння із керівництвом. Було різне бачення ситуації та робочі умови не завжди були задовільними. То не працює одна система Health, то не працює доктор Елекс. То ти приходиш, ти не можеш приймати пацієнтів, тому що система не працює. Влітку було дуже жарко. І настільки важко було працювати в кабінеті, тому що система вентиляції чомусь не так працює. Хоча мені відписували, що вона працює. Адже я ж не маю інженерної освіти, як там я можу перевірити. І я взяла відпустку ще в серпні. Написала цей рік і потім написала зразу, що не буду виходити на роботу. Таке скорополитне моє дія моя така, заяву на звільнення. Але потім я через деякий час, як я трошки відпочила, прийшла до себе, до тями. Син, звичайно, одобрив і чоловік.
Вона мені давно казала, що залишайте ту роботу. Лікарка каже, хочеться, аби на них звертали більше уваги, адже робота в них надзвичайно важлива. Вони несуть відповідальність одночасно за кілька життів. Щоб приділяли більше уваги нам, медикам. Тобто, щоб цінили нашу роботу. Адже в нас дуже важка робота. Неважливо, яка спеціальність, чи акушерство, чи гінекологія, чи неврологія, чи нефрологія. Чомусь первинна ланка дуже добре працює, і у них дуже хороші заробітні плати. Нас трошки ще обділяють, але, можливо, це не в компетенції нашого керівництва. Це все буде йти через Київ, через Національну службу охорони здоров'я. І нам обіцяють, що підвищення буде і за рахунок власного бюджету, з місцевого бюджету, і, звичайно, це з Києва буде дотація буде більша. В області немає жодної лікарні, в якій сказали б, що у них вистачає спеціалістів, і тільки в Мукачеві молода команда розкидується кадрами, які мають величезний досвід роботи, не цінуючи та не намагаючись їх втримати. Почали скорочувати медичних працівників, тому що пояснюють нам тим, якщо ми скоротимо там кількість медсестер, кількість санітарок, врачі передпенсійного віку, їх навіть скорочували, що до пенсії залишалося буквально, може, один рік, і ви будете мати більшу заробітну плату. Тобто, за рахунок того, ми собі заробимо кошти і будемо мати більше. Якщо я буду працювати на прийомі без акушерки, наприклад, то зарплата акушерки там 4 тисячі, і моя 5500, я буду мати 10, наприклад. Але тим людям вони теж вчилися. Вони вчилися в медучилищі, вони здобули свою професію. І люди настільки звикли працювати і допомагати в цій сфері, що вони себе не реалізують інде. Ми все говоримо, що не стіни лікують, а лікарі лікують. Те, що вони зробили красивий вигляд, дійсно, все красиво. Ну, десь є неполадки, я говорила, за вентиляцію, десь комп'ютери зависають. Але в цілому, і ще раз наголошу, що не стіни лікують, а лікарі лікують. І треба цінувати дійсно їхню роботу. У висновку можна сказати, що перед тим, як звітувати про добробут працівників різних галузей, які б мали підтримуватися коштом міського бюджету, необхідно дійсно належно забезпечити їм ці умови. А не тільки на словах. Не показувати яскраві картинки, не говорити, як все добре. І не видавати бажане за дійсне. Тим часом нагадаємо, що у виборчому списку кандидатів команди Андрія Балоги на місцеві вибори 25 жовтня є чинні ректори місцевих вузів, директори коледжів, шкіл, вихователі та лікарі. І тут вже про тиск не йдеться, а навпаки про всебічну підтримку. То ще можна говорити про чесні вибори та демократію. Чому в Мукачеві система працює за принципом «друзям та прихильним до влади усе, а ворогам закон» питання залишається відкритим.